Перший день весни для військовослужбовців окремого полку зв'язку особливий, адже він був сформований саме 1 березня 1999 року. На святі з нагоди Дня військової частини побувала і наша знімальна група. За час свого існування окремий полк зв'язку виконував завдання із забезпечення зв'язком корабельного складу та берегових військових частин як у ході всіх навчань, у яких брали участь Військово-морські сили України, так і у повсякденній діяльності. Також особовий склад окремого полку зв'язку виконує завдання із забезпечення зв'язком частин та підрозділів Військово-морських сил у зоні проведення антитерористичної операції. У квітні 2014 року через анексію Криму полк був передислокований з Севастополя до міста Одеса. На урочистості з нагоди Дня частини завітали представники командування Військово-морських сил, Збройних сил України та місцевої влади. Начальник штабу, перший заступник командувача Військово-морських сил контр-адмірал Андрій Тарасов привітав особовий склад окремого полку зв'язку зі святом, подякувавши за проведену роботу та окреслив подальші перспективи розвитку. Ваш труд дозволив відновити спроможності полку зв'язку практично на тому ж рівні, які були до окупації Криму. Попереду у нас ще дуже велика робота. Ми повинні з вами засвоїти нові цифрові засоби зв'язку, автоматизовані системи управління і передачі даних. У нас є перспективи з цього напрямку. За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди 17-ї річниці створення окремого полку зв'язку, низку військовослужбовців було нагороджено медалями, пам'ятними знаками, грамотами та присвоєно чергові військові звання. Особовий склад окремого полку зв'язку пройшов урочистим маршем перед присутніми та разом з почесними гостями вшанував подвиги загиблих зв'язківців, поклавши квіти до пам'ятника героям-зв'язківцям воєнних років. За останні два роки за допомогою волонтерів, військового керівництва та копіткій праці усього особового складу частини вдалося упорядкувати територію, відремонтувати казарми, будівлі гуртожитку та їдальні. Адже полк зв'язку розташований на території колишнього військового містечка, яка знаходилася у вкрай занедбаному стані. Попереду ще чимало роботи, але незважаючи на труднощі, кількість тих, хто бажає служити на контрактній основі, саме в окремому полку зв'язку, постійно зростає. Микита Бондаренко у цій частині служить 3 місяці, за кілька тижнів укладає контракт. А поки що із задоволенням вчиться і розповідає нам про свої обов'язки. Моя задача – це розгорнути свою електростанцію, завести її, розтягнути дроти та підкріпити інші електростанції. Вони від мене живляться. І тим самим даю забезпечення радіо та електростанцій. У полку віднедавна використовуються нові зразки техніки й обладнання, які мають низку переваг, а саме більшу кількість режимів роботи на радіостанції з можливістю встановлення на місці апаратури спецзв'язку та зміни частот при передачі голосу тощо. Докладніше про нову апаратну, яка забезпечує зв'язок в тактичній ланці Збройних сил України, батальйон «Полк», розповів головний старшина батальйону управління Руслан Лукаш. Може забезпечувати передачу даних за допомогою також нашої української радіостанції, яка розроблена на Одеському заводі телекарт-прибор. Також можна виносити на робочі місця управління радіостанціями, так як у радіорежимах і передачу даних робити за допомогою ноутбука. День військової частини – святковий і радісний. Позитивні емоції, відчуття свята присутнім цього дня подарували артисти Центру військово-музичного мистецтва, котрі завітали до зв'язківців з концертом.